Виїзний прийом юристів громадських приймалень міської організації об'єднання «Сила громад» цього разу організували на кварткомі номер 13, який об'єднує чимало вулиць. Адже до голови квартального комітету та депутата Смілянської міської ради від об'єднання «Сил громад» Світлани Голубніченко нерідко зверталися жителі за допомогою. Тож, щоб люди отримали фахову консультацію, запросили правознавців. Прийом провів юрист громадської приймальні об'єднання села громад Віталій Віслобуков. Усім, хто звертався з тими чи іншими питаннями, він надав вичерпну відповідь і порадив, як діяти далі та в які інстанції варто звертатися. Місцеві жителі залишилися задоволеними і вдячними. Для таких людей, як ми, які не можемо собі дозволити піти до платного юриста, який запрошує там 100-200 гривень, це для нас дуже велика допомога. Тож, розуміючи важливість та значимість для жителів Сміли безкоштовної юридичної допомоги у такий непростий час, актив об'єднання села громад вирішив продовжувати практику виїзних прийомів. У нас працюють первинні пункти юридичної допомоги по місту в трьох районах. Міста зараз ми там в одному місті будемо переїжджати, але ми додатково там інформацію повідомимо споживачам наших таких послуг, скажімо. Ці виїзні прийоми були заплановані в ракурсі того, що ми не можемо фізично забезпечити в кожному районі міста таку приймальню, тому ми пробуємо виїзні прийоми такі віддалені райони Сміли, як там Гречківка, там Яблунівка і так далі. Тобто ми будемо цю практику проводити, повідомляти людей зарані, переформатували ми ці зустрічі на вихідні дні для того, щоб люди мали там більше часу і більше змоги відвідати там з нагальними питаннями своїми. Тому це буде продовжено. Я думаю, там через якийсь час ми зробимо якийсь такий певний графік виїздів в кожен район і заплануємо і доведемо до відома мешканців. Тож вже найближчим часом подібні зустрічі юристи громадських приймалень міської організації об'єднання села громад безкоштовно проведуть і в інших мікрорайонах міста. Інна Шульга, Євген Третяк, спеціально для агенції «Теленовин».